Present simple. Richard Taylor and Sarah Perkins work in the same office. What time do they start work? Sarah arrives at work at 9 o'clock, but Richard doesn't get to the office until 10 o'clock. We form the present simple with the subject pronoun, a noun, and the main verb. We usually add an S to the third person singular in the affirmative. In the interrogative and negative forms, we use the auxiliary verb do, don't with are, you with they, and does, doesn't with he, she, it. We do not add an S to the main verb when it appears with does, doesn't. Affirmative. Стверджувальні речення. Для першої особи одини I і для всієї множини you with they. Ви, ми, вони. Ми використовуємо дієслово без часточки to і без жодних закінчень. I read, you read, we read, they read. Наприклад, I work, we work, they work. Коли ми говоримо про третю особу однини, he, she, it, ми додаємо до дієслова закінчення s. Це стосується третьої особи однини. He reads, she reads, it reads. He works, she works, it works. Закінчення S загалом додається до більшості дієслів. Але якщо дієслово закінчується на шиплячу або на літеру O, тоді це буде не S, а закінчення ES. He goes, he kisses, she brushes. Інтерогатив – питальні речення. Для утворення загального запитання нам необхідні допоміжні дієслова або do, або does. Do виносимо перед підметом для I, you, we, they. Do I read? Do you speak? Do they work? Do we read? Для he, she, it беремо допоміжне дієслово does. Does he read? І звертаємо увагу, якщо у ствердженні було закінчення S у дієслова в третій особі однини, то тут цього закінчення немає. Воно пішло в does. Does he read? Does she read? Does he work? Коли з'являється does, закінчення від дієслова прибирається. Negative – заперечні речення. Для утворення заперечних речень нам необхідно додати заперечну частку not до нашого do або до нашого does, в залежності від підмета. I don't read. You don't read. They don't read. He doesn't read. She doesn't read. It doesn't read. Знову ж таки, бачимо, третя особа однини у нас є doesn't і дієслово без закінчення s. Spelling rules. Most verbs take s in the third personal singular. I read, he reads. Verbs ending double s, sh, ch, xo take es. То шиплячі і о, тоді ми додаємо не с закінчення, а ес. I kiss, he kisses. I teach, he teaches. I brush, he brushes. I fix, he fixes. I go, he goes. Verbs ending in a consonant plus y, drop the y and take ies. Дієслова, які закінчуються на приголосний плюс y, коли ми маємо додати закінчення s в третій особі однини, тоді літера y міняється на i і дописуємо ми закінчення es. I try, he tries. Літера y приголосний, y на i міняємо і закінчення es. I fly, he flies. Так само, y перед y приголосний, y на i і закінчення es. Verbs ending in a vowel plus y simply take s ending. I buy, he buys. І I play, he plays. Якщо в нас дієслово закінчується на y, а перед y голосний, то ніякої зміни літери y не буде. Просто дописуємо закінчення s. Use – використання. Коли ж ми використовуємо? The present simple is used for permanent states, коли ми говоримо про постійний якийсь стан. Repeated actions or daily routines,
повторювані дії або щоденна рутина. Often with the verbs of frequency, such as always, never, usually. Часто вживається з прислівниками частотності, завжди, ніколи, зазвичай. Містер Гібсон is a businessman. He lives in New York. Permanent state. Це його постійний стан. Він живе в Нью-Йорку. He usually starts work at 9 a.m. Він зазвичай починає роботу о 9 ранку. Daily routine. Щоденна рутина. He often stays at work until late in the evening. Daily routine. Він лишається в офісі на роботі до пізнього вечора. Щоденна рутина. The next. General truths or laws of nature. Загальні закони або закони природи. The moon moves around the earth. Місяць обертається навколо Землі. Тобто якісь незмінні поняття, незмінні якісь аксіоми, які не міняються ніколи, також будуть вживатися в present simple. Programs or timetables. Програми і розклад руху транспорту. Trains, buses, потягів, автобусів. Завжди ми говоримо про якісь програми і розклад руху, ми говоримо у present simple, тому що це сплановане, воно регулярне, повторюване. The bus leaves in 10 minutes. Автобус відходить за 10 хвилин. Ніби так діє це стосується майбутнього, але ми розуміємо, що це заплановано, воно регулярне, повторюване, тому програми і розклад руху транспорту – це present simple. І time expressions – часові показчики, які нам підказують в реченні, дають підказку, що саме тут ми маємо вживати present simple. Time expressions used with the present simple include usually, always, adverbs of frequency. Зазвичай, часто – це прислівники частотності. Every day, every week, every month, every year. Словом every. On Mondays, on Tuesdays, по понеділкам, по вівторкам, тобто ми розуміємо, це повторювана якась дія. In the morning, in the afternoon, in the evening. Там зранку, в день, ввечері, at night, at the weekend. Тобто коли в нас є якісь такі сигнальні слова, що нам натякають про те, що дія регулярно повторюється. Тобто ці слова в нас підказують на те, що треба використовувати present simple. Fill in the gaps with the present simple. Розкрити дужки, використовуючи present simple. Let's have a look. So, you come here very often. Interrogative. Питальне речення. Дивимось. У нас підмет you. Для you ми беремо допоміжне дієслово do. Виносимо його для загального запитання на перше місце. Do you? І дієслово маємо поставити без змін. У нас дієслово смислове come, отже ми лишаємо його без змін. І в нас виходить. Do you? Do you come here very often? Yes, every evening. Number three. I tennis in the summer. Регулярна повторювана дія. Граю в теніс влітку. Дивимося. Підмет у нас I. Для I беремо в стверджувальному реченні дієслово без to і без жодних закінчень. Отже, розкриваємо дужки і просто записуємо. Play. I play tennis in the summer. Really? So do I. Number four. We, the house, at 6:30 every morning. Регулярно повторювана дія щоранку. Виходимо з будинку о 6:30. Стверджувальне речення affirmative. Дивимось, підмет у нас we. Перша особа до неї вся множина. В стверджувальних реченнях дієслово без ту і без жодних змін, без жодних закінчень. Розкриваємо дужки і записуємо. We leave the house at 6:30 every morning. That's very early. And number five. Sam not know anything about the party. I know it's a surprise. Дивимось дужки. Not know. Not нам показує, що це negative, заперечне речення.
Дивимось, Сем – це в нас він, he – третя особа однини. Подивилися, для he, she, it маємо поставити does і нашу заперечну частку not – does not. І основне смислове дієслово має бути без закінчень і без частки to. Отже, записуємо Сем doesn't know. Сем doesn't know anything about the party.